продаватися якісь ті чи інші мої диски. У мене за життя їх випущено чи немало. І деякі з них є привезені сьогодні з собою на концерт. Тому в кого є можливість і бажання, звичайно, прошу дуже, підходьте після концерту, придбайте собі диски. Я, звичайно, після концерту вийду до вас в зал для того, щоб поставити вам автограф, можливо, хто цього захоче, на диску. Зі мною можна буде сфотографуватися, хто буде мати диск. Хто буде мати два диски, то мене навіть можна буде помацати. От, хто придбає собі три диски, то мене можна буде сьогодні забрати з собою. От, а хто купить чотири диски, то нас всіх разом можна буде забрати сьогодні з собою додому на вечерю. А я хочу представити вам колектив, з яким ми сьогодні виступаємо до вашої уваги. І насамперед праворуч біля мене на сцені наш музичний керівник. Програмне забезпечення сьогоднішнього концерту, власне, вся музика, яку ви чуєте у залі, клавішні інструменти. Володимир Фендер, будь ласка, ваші оплески для Володі. Наш незмінний концертний директор Катерина Реп'яхова і оплески для Каті, будь ласка. І в залі майстер по звуку, звукоінженер, вельми шановний пан Лазар Анастасіаді. Ваші оплески, будь ласка. Ми продовжуємо. Дальше нам не знаю, куда кохать.